Є знижки на лактацит 25% в аптеках «Подорожник», «БАМ» та «Ощад». У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла, відновлення та догляд від Нівея. Сьома 30 рівно, київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло. У прямому ефірі вітаю вас. Напередодні в день росіяни нанесли ракетний удар по місту Суми. Пошкодили приміщення школи, центральної лікарні, центру екстреної медичної допомоги і водоканал. За даними місцевої ОВА, одна людина отримала травми. А ввечері президент повідомив, що є й загиблі. Ну і знову під атакою Херсон. Учора окупанти обстріляли центральну частину міста. В лікарні опинилася 46-літня жінка. Вона в середньому стані тяжкості. Окупанти частково зруйнували її будинок. На Харківщині проведуть примусову евакуацію сімей з дітьми. Таке рішення ухвалила Рада оборони області. Йдеться про 18 населених пунктів у Куп'янському районі. На посилення безпекових заходів йдуть через постійні російські обстріли, від яких, зокрема, гинуть діти. Давайте деталі послухаємо від голови Харківської ОВА Олега Синігубова. Дві територіальні громади, Великобурлуцька та Вільховацька, 18 населених пунктів, маємо вивезти звідти 161 дитину із фактично як мінімум одним із батьків або тим особами, які їх заміщують, або іншими законними фактично представниками. Місця у нас для надання тимчасового помешкання для проживання для цих сімей, для цих людей є. Ну і стало відомо, що пізно ввечері Росія знову атакувала Куп'янськ. І, як стало відомо, реактивними системами залпового вогню. Відомо про двох жертв – це чоловік і жінка. Екс-головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний стане послом України в Великій Британії. Напередодні президент України погодив його кандидатуру на цю посаду. Далі свою згоду має дати британська сторона. Давайте зараз послухаємо президента. Погодив і кандидатуру посла нашої держави у Великій Британії. Генерал Валерій Залужний говорив мені саме про такий напрямок для себе – дипломатичний. Міністерство закордонних справ України направило відповідний запит на агреман. Наше союзництво з Британією має тільки зміцнюватись. Зараз у Києва з Лондоном безпрецедентний рівень співпраці. Саме ця країна першою підписала двосторонню угоду про безпекові гарантії для України. Посада посла у цій країні вакантна з липня минулого року. Раніше її обіймав Вадим Пристайко. Однією з головних вимог до нового посла було розуміння військового контексту. Тому призначення екс-головкома – це однозначно підсилення української дипломатії. Так пояснив глава МЗС Дмитро Кулєба в ефірі телемарафону. Давайте його послухаємо зараз. Там присутні посольства країн так званого глобального півдня, Африки, Азії, Латинської Америки, туди не відправляють аби кого. В спілкуванні з цими послами, які працюють в Лондоні, я переконаний, що Валерій Залужний там буде абсолютно однією з найбільш шанованих фігур. І він принесе багато користі не лише з точки зору двосторонніх відносин з Британією, але і для такої кулуарної дипломатії з країнами Азії, Африки та Латинської Америки. Ну, і до слова, Велика Британія якраз закупить до 10 тисяч дронів для України. Для цього виділить понад 410 мільйонів доларів. Про це заявив міністр оборони Британії Грант Шапс під час візиту до Києва. Серед них більшість – це FPV-дрони, перепрошую, тисячу ударних безпілотників, а також розвідувальні і морські дрони. Саме Лондон разом з Ригою очолюють міжнародну коаліцію дронів, утворену в рамках контактної групи у форматі «Рамштайн». Президент США Джо Байден звернувся до Конгресу з промовою про стан справ в Україні і розпочав її з війни в Україні. Очільник Білого Дому заявив, що зараз в історії безпрецедентний момент. Путін атакує свободу і демократію в усьому світі, і диктатор не зупиниться на Україні. Зупинити його можуть українці, але для цього їм потрібна допомога. Не американські солдати, а зброя. Давайте послухаємо американського президента. Мій меседж до президента Путіна, якого я знаю багато років, простий. Ми не відступимо, ми не впадемо, я не впаду. Чехія зібрала необхідну суму, щоб закупити 800 тисяч снарядів за межами Євросоюзу. Про це повідомив президент країни Петер Павел, так пишуть чеські ЗМІ. Далі уряд має укласти меморандум, після чого Прага повідомить усім донорам про графіки закупівлі. В цій ініціативі братимуть участь 18 країн. За даними Financial Times, Чехія планувала зібрати 1,5 мільярда доларів, щоб оплатити боєприпаси.
Демократи в США перевірять, чи використовували російські військові Starlink. Про це повідомляє Washington Post. Кілька представників Конгресу США надіслали листа до компанії, вимагають повідомити, чи вживала компанія належних заходів, аби запобігти незаконному використанню інтернет-терміналів, зокрема на окупованих Росією територіях України. Це може порушувати американські санкції, а також загрожувати безпеці України, життям українців та національній безпеці США, йдеться в листі. Раніше про використання Starlinkів російськими окупантами повідомляли в українській розвідці. Суд поставив крапку у справі вбивства української операторки Галини Гатчинс та визнав винною зброєрку фільму «Іржа» Ханну Гутьєрес-Рід. Саме вона була відповідальною за зброю на знімальному майданчику і заряджала револьвер, з якого, власне, актор Алек Болдвін і застрелив Гатчинс. Під час засідання з'ясувалося, що серед куль муляжів, якими зброярка заряджала реквізитний пістолет, виявилася одна бойова. Підозрювану взяли під варту, їй може загрожувати до 18 місяців позбавлення волі і штраф. Втім, вирок мають оголосити в квітні. А у липні суд очікує і Алека Болдуїна у звинуваченнях за ненавмисне вбивство у тій же справі. Уперше з початку війни у Києві сьогодні відновили роботу станція метро «Дніпро». Вона працюватиме у звичайному режимі з 5:41 до 22:36. Станція наземна, тому під час повітряної тривоги буде зачинена для перевезень. Потрохи оговтуємося, йдемо на життя от у всіх сферах, як ми можемо. Ну, а ми для цього тут і зібрались всі. І ви, і ми, сподіваюсь, йдемо далі.